З 23 березня 2022 року в евакуаційному центрі проживає переселенка з Олександрівки Миколаївської області Людмила. Жінка змушена була виїхати через постійні обстріли російських військ. Зараз додому повернутися не може, тому що її будинок згорів від вибухів російських снарядів. Ми тиждень сиділи в підвалах, нас десь числа 17 березня, вже не було світла, газу. Вже почали прильоти до нас, будь в село. Да. Я проживаю в село Олександрівка, тут біля лиманів, Лупарів. І ми пробули там 7 днів, а потім вечором сиділа з сусідами у погрібі. У них там чоловік, жінка і 4 діток, жінка беременна 5-м. І це ми просиділи. І ночі там таке було 23 березня, що не видержали. Всю ніч сиділи, вухчі закривали, і рот був відкритий, щоб не бомбануло, бо сильно таким було, да, гучно. Дивлячись на фото свого зруйнованого будинку, Людмила не стримує сліз. Говорить, будинок – це все, що вона мала. З евакуаційного центру треба вже виїжджати, а куди – не знає. Я поверталася, вже 3 рази їздила, оце вчора тільки приїхала, 3 рази поверталася, але життя нема там. Да, будинок один спаляний, кухня спаляна, ну, це таке. Да. Один будинок ще трохи є, але там були прильоти, стінку розбито, криша розбита, криша впала, не впала, вже ось зараз упаде. Всю життя прожити у селі, всю життя там прожив і дуже-дуже тяжко, дуже. Що, вертатися нема куди, я не знаю, здоров'я немає. Нам уже казали, що старайтеся виїжджати, бо тут хотіли діток поселяти з мамами. Ми, виходить, я сама, о, там, жінка сама, ось сама, і нам казали, десь виїжджайте. Ну, я, може, поїхала б у Херсон, би вже там би якось приютили мене, там сина кум проживає, о, і міг би приютить. О. Ну, а цей, а там же ж таке стріляють. Майже 3 місяці проживає в цьому центрі Валерія з братом, сестрою та її малюком. Виїхати змушені були через щоденні обстріли Херсона. З Херсону 22 листопада виїхала сюди, бо почали стріляти в моє село. Ситуація дуже погана, обстріли завжди. Окупанти. 3 місяці з сестрою чи братом. Покинув рідну домівку і Сергій, переселенець з Херсонщини. Від друзів дізнався, що його квартира в місті пошкоджена через приліт снаряду російських військ до сусіднього під'їзду. Місяця 2 назад, навіть. Тяжко там зараз, стріляють. Приходиться, покуда і що тут буде. Зараз він созванювався там з друзями, товаришами, вже в наш будинок попало, ну, наш під'їзд не попало, але рядом під'їзди, вікна повилітали, все повилітало, так що тяжко покуди. Переждаємо чуть-чуть, може, що наладиться. Додому сильно хочеться. Під час окупації міста армія Російської Федерації поводила себе агресивно, говорив чоловік. Люди були налякані, не виходили з квартир. Окупанти виламували двері та влаштовували обшуки. До сусідів приходили, приїжджали, шукали. Ну, я не знаю, вірна інформація є. Тут льотчик. Думали, воєнний, на кукурузники літав, поля прискував. Ну, приїжджали. Звісно, я так бачив їх, що це саме. Ну, страшновато, звісно. Ну, а так теж розказом теж багато. Творили біди, і двері ламали, і все, і в хати залазили. Ну, дай Бог наладиться, то вернемося. Я хоч сьогодні поїхав, би воно все було, щоб стріляти перестали та не розрушали, бо жалко. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.